наше синє, попали ми на маслючки. Будемо пробувати їх збирати. Такий ліс у нас. Давай, давай. Я бачила, ти пропустила. Тут. Тут. Так, там ти зібрала, так? Так, ви ж головне не потоптати їх. Чекай, а де я? Так, щоб я свою паличку. А тут бачиш цих? Я це бачу. Там покруче, напевно, буде полянка. Туди там знімайте зразу. Так і роблю. Ну, вже кошечок наш наповнюється маслючками. Маслючок, маслючки, маслючки. Йду їх збирати. Треба щось дружити. Фари не обов'язково включати. Це точно як підпеньки. Ось там ось маленький. Ось там, я що, землю знімаю чи що? Чому не постійно в кадрі, чи є задниця чорна? Тому що так буде більше переглядів? Взагалі ні. Вот є. Там от світиться. Блистий. Ти малесенький? Ну так. А ти? Так. Грубенький. Між мною і Єленочкою ще один є. Я бачу. Він такий. З'їжджений. Коні в ліс ржуть. Ржуть. От, от маленький ось. Ну, не закривай мені. Камеру? Обзор. Коротше, є їх тут тисячі. Тому що там. Що,
щоб і не було. Так. Такі великі? Так. Парочку? Парочку. Все, знімати? Знімати, зривати? Знімай. Я зриваю. Ти точно маленький, молоденький. Я ж тобі кажу, що просто треба на певні місця. Це боровичок. На тебе. Бачиш? Бачу. Це походи в опарок. Так. А ну, діставай. Цього нічневий. Дуже-дуже гарний. Угу. Це точно.